Впродовж 40 днів триває Різдвяний піст, або, як в народі його ще називають, Пилипівка. В цей час, згідно традицій православної церкви, християни обмежують себе в їжі, а також намагаються уникнути того, що віддаляє людину від Бога, аби духовно приготуватися до зустрічі великого свята Різдва Христового. Священнослужителі кажуть, що правильно вийти із суворого посту варто осмислити, для чого взагалі він був потрібний, та не перетворювати святе Різдво на звичайне застілля. Виходити відповідно з посту притаманно також у двох складових, як тілесні, так і духовні. Що мається на увазі під духовною складовою посту? Ми з вами протягом посту здобуваємо якісь духовні звершення. Можливо, з кимось примирилися, можливо, почали більше молитися, можливо, почали частіше відвідувати храм Божий. Тому не потрібно всі ті духовні звершення, вершини духовні, які ми досягли, їх на цьому припиняти. Що стосується тілесної складової посту, тут церква говорить нам перш за все про поміркованість. Поміркованість у їжі, яка має бути присутньою для кожного християнина. Бо не повинні ми для нас Різдво перетворитися у можливість споживання лише тільки їжі. Різдво для нас є це народження Ісуса Христа.